down fully cover and open mouth with it and breathe normally. Adults seated next to children should first put on their own mask and then it is the child. Ваш аварійно-рятувальний жилет знаходиться у пакеті під вашим кріслом. У разі необхідності на вимогу випровідника дистанцію його затягніть через голову. Ремінь жилету застібніть спереду під жилетом, щільно затягнувши на талії. На кожному жилеті є ліхтарик. Щоб надути жилет, різко потягніть за червоні пластини на зовнішній стороні жилета. Також жилет можна надути через клапани під дуба. Щоб залишити літак якомога швидше, надевайте жилет у салоні. Your vest is the pocket under your seat. In case of emergency, on call a flight attendant, take it as package, put over your head. Strap the bag should be brought around your waist, fix it and pull tightly. Each vest has a light. To inflate the vest, pull down sharply on the two red tags. You can also inflate your vest by blowing into the rubber tube. Don't inflate your vest inside the aircraft. Діджитальне ознайомитися з аварійно-рятувальним обладнанням допоможе інструкція з безпеки, яка знаходиться у кишені крісла перед вами. Будь ласка, уважно прочитайте її. Помодите її, please refer to the safe instruction card, stored in the pocket in front of you. Please read this card carefully. Будь ласка, переконайтесь в тому, що ваші ремені безпеки застебнуті, столики закріплені, спинки крісла встановлені в вертикальне положення, сонцезахисні штори, ілюмінатори відкриті. Під час цього польоту просимо вас слідкувати за світлом та воду застебнути ремені. В інтересах безпеки польоту забороняється використовувати будь-які електронні прилади під час руління, зльоту та посадки літака, а також на умову попровідників. Нагадуємо вам, що полети на борту літака, в тому числі електронні сигарети, категорично заборонено впродовж цього польоту. Дякуємо за увагу та бажаю приємної подорожі. Фасом для третьей бутылки, секунд, and their bright position, window 6 open. Связки всего за секунд там, during the whole flight. The use of electronic devices is prohibited during taxi, take-off and landing, also on request of the cabin crew. We remind you that smoking on board as well as the use of electronic and smoking devices is prohibited. Thank you for attention and I wish you a pleasant journey.
деякі компоненти буде сильно древні, буде вигнана. Але ми пропонуємо тримати ваш ремені безпеки за стивне протягом цього польоту та слідкувати за світовим табло. Дозвольте нагадати вам, що коління на борту літака, заживання алкогольних напоїв, принесених з собою на борт, а також призних моє замінню тюбрі, категорично заборонена протягом цього польоту. Кнопка виклику попризникає, туалетний та вентилятор знаходяться над вашим крісом. Туалетні кімнати розташовані у нас літах хвостовій частинах літака. Кожна туалетна кімната обладнана детектором диму. За декілька хвилин розпочнеться обслуговування. Вам буде запропоновано прохолоджений напої чай.
12.01, 10 хвилин. Температура повітря 1 градус вище 0. Для вашої безпеки, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях, до прибуття літака на стоянку, вимкніть то табло, застегнути ременем. Заправка літака пальним. Просимо вас залишатися на цих місцях, слідкувати за світовим табло та не палити. Ми продовжуємо наш політ приблизно за 1 годину. Дякуємо за увагу. В аеропорту міста Алматы відбудеться заміна екіпажу. Наш екіпаж прощається з нами. Дякуємо вам за політ літаком авіакомпанії SkyAirlines. Сподіваємося, що ви задоволені польотом та будемо раді знову вітати вас на борту наших літаків. Бажаємо вдалого продовження вашої подорожі. До побачення, всього найкращого. Ladies and gentlemen, welcome to Almaty. Local time is 5:10 p.m. The temperature is 1 degrees above zero. We ask you to remain seated and keep your seatbelt fastened until the airplane has come to a complete stop with the fastened seatbelt sign is turned off. At the Almaty Airport, refueling procedure will be take place. We ask you to remain seated after the seatbelt sign and refrain from smoking. We will continue our flight in 1 hour. Thank you for attention. Ladies and gentlemen, it will be a crew change at the airport of Almaty. We are saying you goodbye. On behalf of our crew, we thank you for choosing the upper line. It was a pleasure to host you aboard this aircraft and we hope that you enjoyed your time with us. We wish you a pleasant continue of your journey. Thank you for attention and goodbye. Давай.
питання разом. Це для вас. Воробьи не пить, пивали. Я была. Не пить, пивали.